Нива проти Вереса. Окрім футбольного дійства на полі, шоу відбувалося і на трибунах Тернопільського стадіону. Його забезпечили вболівальники рівнян. От тільки наслідки доведеться усувати господарям. Це третя зустріч команд у цьому сезоні. Цього разу суперники розійшлися нічиєю. Забити не вдалося жодній з команд. Все ж гра видалася досить напруженою для обох. Попри те, що під завісу поєдинку Нива залишилася у меншості, на результат це вже не вплинуло. Бойова гра. Були моменти і в нас, були перспективні атаки Вереса. Я думаю, як нам зараз судді не будуть заважати. Ну, будемо трошки цікавіше виглядати, а так важко говорити. В кожних іграх нам ще приходиться робити скидку на суддівство. Атмосфера чудова, хороша бойова гра. Сьогодні було все, крім забитих голів. В принципі, дві команди створили немало гольових моментів, от і голів не вистачало. В принципі, так і ми очікували, що буде багато боротьби, буде багато єдиноборств. Хто виграє, і той виграє матч. Ну, як показало, що дві команди були налаштовані на перемогу. Вболівальники гостей, ймовірно, такий рахунок сприйняли з меншим позитивом, аніж наставник Вереса. Як наслідок, потрощені та попалені крісла Тернопільського стадіону. Можна сказати, що відбула штатна ситуація. Це якби нічого такого, щоб аж занадто непередбаченого. Активні фани клубу гостей запалили фаєри, пошкодили сидіння на трибунах, нанесли збитків стадіону. Відповідно, продовжує Микола Круть, комунальне підприємство, рахунок на відшкодування виставить футбольному клубу «Нива». Футбольний клуб «Нива» згідно договору несе повну відповідальність на те, що відбувається в чаші стадіону під час матчу. Відповідно, футбольний клуб «Нива» мала забезпечити охорону і пропускний режим на стадіон. Зокрема, це перевірка вмістимості рюкзаків, пакетів, а також підозрілих осіб, які можуть потенційно пронести вибухонебезпечні предмети на стадіон. Після матчу необхідно замінити близько двох десятків крісел. Орієнтовна вартість одного – 200 гривень.